Ображаєш когось у колективі чи на роботі – приготуйся понести за це відповідальність. У грудні минулого року набрав чинності закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо запобігання та протидії мобінгу, який визначає цькування правопорушенням. Поняття мобінгу – це нова річ для України нашої. Закон прийнятий вже набрав законної сили. Мобінг являє собою системні протиправні дії, які вчинені в межах на вашій роботі, в межах трудового колективу, вчинені керівником вашим, вашою колегою або колективом таких колег. Приниження вашої честі, гідності, псуванням ділової репутації. Варто зауважити, що не всі конфлікти можна вважати мобінгом, лише в разі того, якщо такі дії носять систематичний характер. Ви відчуваєте певну дискримінацію і певні порушення ваших трудових прав, це являє собою мобінг. І за такі дії законодавство на сьогоднішній момент передбачає відповідальність адміністративну. Працівник може піддаватися як моральним, так і економічним утискам. Загалом розрізняючи два випадки мобінгу, два різні категорії. Це економічний мобінг і психологічний мобінг. Психологічний відповідно являє собою ваше ставлення до ваше усвідомлення того, як до вас ставляться ваші колеги, ваш роботодавець. І економічний мобінг, який доводиться легше. Це певне обмеження вас у вашій заробітній платі, у ваших преміях, і ви не вчиняли ніяких протиправних дій щодо роботодавців. І це доводиться значно простіше, то відповідно такі речі можна довести і стверджувати, просто це теж мобінгом є. Тобто обмеження ваше економічно, в преміях, в заробітній платі, в надбавках, у роботі. Кожен працівник має право на гідні умови праці та на захист честі та власної ділової репутації. Для захисту своїх прав робітник може звернутися до Держпраці або до суду. Треба з'ясовувати, хто вчиняє такі дії, з якою метою це відбувається. І в такому разі, якщо це встановлено, є орган державної влади, а це Державна служба з питань праці, яка прийматиме скарги на такі дії і фіксуватиме ці речі. І, відповідно, надалі захищатиме інтереси такого працівника в суді. Встановити ці факти мобінгу і отримати повне відшкодування матеріальної і моральної шкоди за такі дії. У разі доведення фактів мобінгу кривднику загрожує адміністративна відповідальність, що передбачає штраф у розмірі до 6800 гривень або громадські роботи до 60 годин. Передбачена адміністративна, вона складає до 6800 гривень. Звичайно, що повторюваність таких дій і визнання цих певних фактів в судовому порядку може надалі сприятиме і порушенню того чи іншого кримінального провадження, яке вказуватиме на те, що особа може мати склад кримінального правопорушення. Але загалом закон, який зараз визначений, він визначає виключно адміністративну відповідальність. Мукачівці вважають, що цькуванням не місце не лише на роботі, а й у суспільстві загалом. Тому такі дії і повинні каратися відповідно. Якщо він присутній, звичайно, треба звертатися, щоб уникнути. Взагалі, думаю, що на роботі, це дорослі люди, якось повинні домовлятися. Не знаю, куди звертатись. Думаю, на рівні домовленості, а там навіть не знаю, смотря, напевно, який уже, на якій стадії це все. Я думаю, якщо появилася така назва, чи як це назвати, значить вона вже поширена, це щось типу відповідає булінгу, в школі, як діти один знущаються один над одним. Це майже таке. Щоб людина могла якось захистити невинно свої права, я так думаю. Щоб воно і на роботі люди теж могли розуміти, що вони мають право захисту. Дії, які впливають так чи інакше на людей, повинні каратися. Аби запобігти поширенню цього явища, потрібно здійснювати профілактику ризиків та напруги на робочому місці та організаційні заходи щодо запобігання та протидії мобінгу.